Малий не означає збитковий. Заробляти можна і на телебаченні не для всіх. Сам розвиток нішових каналів є на сьогодні чи не основним трендом в телебізнесі. При побудові успішного спеціалізованого телеканалу потрібно пам'ятати – не варто гнатися за масовою любов'ю. Якщо великий канал може собі дозволити, щоб дуже багато людей їм цікавилися, то маленький канал должен сделать так, чтобы намного меньше людей его любили. На спеціалізованих каналах смаки глядача вивчають дуже глибоко. І навіть в рамках однієї ніші можлива подальша сегментація. Канал «Футбол» і канал «Футбол Плюс» – це два молодих достатньо бренда. Несмотря на те, що вони показують одинаковий контент, їх различие в тому, що канал «Футбол» – це для масового зрителя, і там завжди буде більше емоцій. А канал «Футбол» – це для зрителя іскушеного, якого вже нічим не удивить. Запускати нові нішові проекти зараз саме на часі, кажуть експерти. Адже тенденція до зростання їхньої частки, що спостерігається вже не перший рік, триватиме і надалі. Во-первых, потому что доля больших каналов стабильно падает. Это происходит уже 10 лет, и никаких причин к тому, чтобы это движение останавливалось, на сегодня нет. До того ж, ринок ТБ-реклами в Україні поступово збільшується. Минулого року він зріс на чверть порівняно з попереднім і сягнув понад 3 мільярди 300 мільйонів гривень. Щоправда, левова частка цих грошей дісталась все ж провідним телеканалам. В среднем по больнице топ-6 каналов покупались по цене около 2000 гривен, топ-ботом 20, то есть 20 меньших, наименьших каналов покупались в диапазоне 500-700 гривен за пункт рейтинга. Канал может заработать при таком раскладе от 100 до, при самом хорошей ситуации, 300 тисяч гривен в місяць. Якщо врахувати затрати на виробництво контенту, бізнес-проект нішового каналу може видатися не дуже привабливим. Проте реклама – не єдиний спосіб заробітку спеціалізованих каналів. Для маленького канала нужно, создавая, разрабатывая бизнес-модель, предусмотреть различные варианты монетизации вашего бренда. Из чего будет складываться денежный поток? Будут ли это рекламодатели или можно зарабатывать деньги еще на чем-то? Будь то спонсорство, будь то дополнительные продажи вне эфирные. Чтобы бизнес-проект специализованного телеканала став успешным, эксперты радят сделать детальный анализ рынка, порахувати кількість гравців та оцінити їх якість і бути готовим до тривалого терміну окупності інвестицій. Олена Абрамович, Ігор Демідов, новини телеканал.